Ну все, час кави. Треба починати день в доброму гуморі. Хоча я вже почав. Ой. Ой, Павло, акуратніш. акуратніше? І це все? Не акуратніше жировуглеводна субстанція, не підставка підписуючого мальчика. Що навіть не буде м'яч з гімном? Останнє в точку. Я не в тому настрої. Слиш, Павло, а ти знаєш, що в тебе пальці сосиски, і ти все одно обіллєшся? Набрав би одразу в пляшку киплячої лави, щоб один раз і назавжди. Тарасику, все в порядку? Так, все нормально. Ну, хтось же повинен виконувати роботу Ігоря. А, дякую. Мені стало чуть-чуть легше. Комітет, голова знову заборонив проводити гуртки в міськраді, тому ми вимушені знову проводити їх вдома. А можна сьогодні не у мене? Просто у мене сьогодні там буде день нестримних любовних ігор. Ну, не у мене, як зазвичай, а мама приведе нового хахаля, а те, чим вони будуть займатися, дітям бачити зарано. Навіть з гуртка секс-виховання. Я знаю, про що кажу. Я заборонив гуртки у міськраді, так ви їх додому до себе перевели. Так, але це не заважає навчальному процесу. Наш пацан приніс додому робочий пістолет Люгера. Тепер у нас є пістолет і мертвий кіт. Ваш син вбив кота? Ні, кіт злякався пострілу і вискочив у вікно, а вже потім помер. А ми не пустимо наших дітей до вас на гуртки, поки вони знов не почнуть займатися в міськраді. А я не дозволяю у міськраді, бо ви всі охрініли. І я просто можу. А гуртки нам проводити де? В мене є Рима, яка дуже точно описує мої думки. На природі? Так. Чим довше ми не займаємось дітьми, тим сильнішим відкладаємо краще майбутнє нашого міста. І я досі не знаю правильну риму до слова «де». А потім я схопив його такий і кажу: де детонатор? Клас, Крістофер Нолан. Зорян, ти що? Це ж класика. Щось я не пригадую таких слів в опері Наталка Полтавка, отже, ти говориш про якусь іншу класику. Бетмен – це ж один з найстаріших супергероїв. Я обожнюю його. А в тебе є улюблений супергерой? Ну, у нас на роботі був Микитич, який піймав крадія, який крав на базарі тільки ліві кросівки. Це був дуже ідейний злодій. Він навіть зробив собі операцію на правій нозі, щоб вона була як ліва. І це суттєво полегшило погоню за ним. До речі, Ігор, а яке твоє справжнє ім'я? Ми ж тепер пара, я маю знати. Звичайно, я можу підняти твою особисту справу, але краще буде, якщо ти скажеш сама. Бо саме так роблять закохані. Мене звати Ігор, бо перше, що я сказала в дитинстві, було слово о полку Ігорові. Ні, це неможливо, тому що перше слово там була не назва. «Ні лєполі, ні бяшет, братіє». Отже, перше слово, яке сказала ти, було слово «нє», а це означає, що я маю називати тебе «нє». Це був жарт. А, ясно. Мені потрібна ідея, як легалізувати 10 лямів євро. А може сказати, що це для медичних експериментів з травою жопроканала? В сенсі нелегальні. А як же ми з мером тоді на мій день народження? Добре. Добрий день, не заважаю. Заважаєш, пішов геть. Ну, раз я вже завадив, Я передзвоню. мені потрібна робота. Будь-яка. Ну, бажана робота з комп'ютером, з гнучним графіком, з можливістю працювати вдома та з високою заробітною платою. У нас в країні такої роботи немає. В сенсі, а як же цей? А, точно немає. Знаєш, в інші часи я б тебе послав, але зараз в мене для тебе точно є робота. Але спершу я маю точно розуміти, що ти підходиш. Ось тобі пробне завдання. Це що, кейс для зброї? Щось мені підказує, що мені пора. А, я знаю, мені підказує, це кримінальний кодекс. Ти маєш декого замочити. Це водяний пістолет? Я ж казав, замочити, що непонятно. Замочи всіх членів комітету і зніми це на відео. Щось останнім часом мені нудно. Вирішиш мою проблему, буде тобі робота. Будеш моїм мокрушником. Комітет, що будемо робити з гуртками і дітьми? У мене є пропозиція.
Так як ми залишилися без гуртків, в дітей з'явиться дуже багато вільної енергії. А значить, їм кудись треба її тратити. А значить, вони будуть бігати. А якщо вони будуть бігати, вони будуть пітніти і хотіти пити. Тому я вам представляю вода від Павла. Фу! Ти що, хочеш дітям продавати свій піт? Ні. Це вода за моїм власним рецептом. Коротше, план такий. Оформлюємо на комітет підприємство. На ньому вже висить справа про викрадені гроші, тому іншу справу про продаж води, в якій є заборонені на території України речовини, не заведуть, тому що вони ще не розкрили першу. Це так не працює. Працює. Ні. Так, все. Взагалі-то мене чекають ціпоньки, які хочуть поклювати моїх грошей. А вони це люблять. От я вам зараз доведу. Валя! Валь. Можеш поклювати? Це тільки мені здається, що Павла вкусив Богдан. Ох, навіщо я це уявила? Павло, ми не займаємось протизаконною діяльністю, і цей напій не допоможе вирішити проблему гуртків. А я до вас якраз із вирішенням проблеми. Це наш завгосп. І наш голова програв йому в карти одне з приміщень в міськраді на 40 квадратних метрів. І він з задоволенням, але не безкоштовно нам їх передасть. Ви пропонуєте дати хабаря? Ні, то на штори в приміщення. $1000. На дуже конкретні, ексклюзивні, дуже дорогі штори. Але за технікою безпеки мають бути саме вони. Гаразд, але у комітету немає грошей. Можна їх заробити за допомогою моєї води. Пропоную 90/10. Ну, погоджуйтеся, в мене ще дуже багато охочих. І не тільки на мене. Павло, ні, ми знайдемо гроші законно. Ми можемо попросити батьків скинутися. Я думаю, це реально. І так ми зможемо повернути діткам їх улюблені гуртки. Я думаю, вони будуть не проти. Гроші на гуртки? Звісно, ні. Ну хто при своєму розумі буде платити за культурне збагачення своєї дитини? У нас для цього дому є безкоштовне телебачення. А зараз, вибачайте, у мене зараз одночасна служба у церкві та спіритичний сеанс. У нас просто священник помер, так що тепер тільки так. Я згоден покращити свою пропозицію. 89/11. І добре, я приберу з напію заборонений інгредієнт. Заміню його на менш заборонений. Павло, наш комітет не може займатися продажами. Добре. А якщо так, ми роздаємо воду безкоштовно, а гроші беремо як пожертву на штори. Це можливо. При умові, якщо комітет буде володіти правами на напій. І заборонений інгредієнт ти точно прибираєш. І умови 50/50. Мені здається, що ти викручуєш мені яйки. Але мені подобається. Домовились. Коли це ти став такий діловий? Коли це стосується чік, Павло завжди в ділі. О, Валентино, заходь. Угу. Як ти знаєш, розслідую крадіжку грошей комітету і на мене тисне прокурор, тому в мене до тебе є декілька серйозних... Все, я не можу так довго брехати. Ну, про прокурора то не брехня, але зараз не про це. У мене проблеми з Ігорем. Ми розмовляємо абсолютно різними мовами. Вона мені розповідає про якихось супергероїв. Ти знала, що існує мужик, який розмовляє з рибами? Але ж риби не розмовляють, це антинауково. Скажи мені, тобі справді подобається Ігор? Ну, так. Звучить якось невпевнено. Так. Тоді тобі треба дізнатися більше про їх захоплення. А ти знаєш, що в мене зараз на гуртку обговорюють діти? Через місяць буде комік-кон. Гаразд, скажу простіше. Це місце, де збираються люди, яким подобаються комікси і супергерої. Навіть мужика, що розмовляє з рибами? Особливо його. Боже. І для того, щоб дізнатися про її захоплення, тобі обов'язково треба її туди зводити. Ну, звучить нескладно. Але не все так просто. Для того, щоб туди піти, тобі треба підготувати костюм улюбленого супергероя. Це просто. Микитич з роботи одягається, як я.
Боже, у нас буде багато роботи. Ти до мене говориш? Ти до мене говориш? До мене? Звісно, що до мене, тут більше нікого немає. За кого ти мене маєш? Окей. Поїхали. Це тобі від голови! Зняти забув. Це тобі від голови! Це тобі від голови! Макс, я думала, це збочинець, а так воно і є. Це тобі від голови! Це тобі від голови! Макс, це ти? Ні, це не я. Це вам від голови! Охренів! Ще раз тебе побачимо! Зариємо на! Художника б їм нормального, часів Ренесансу. Повністю згодна. Але це саме те, що не треба казати Ігорю. До речі, який у неї улюблений супергерой? Бетмен. Точно. Тоді ми зробимо для неї костюм Бетмена. А для тебе непогано було б знайти костюм половинки Бетмена. Ми ж все-таки пара. І це жінка-кішка. Може, краще Ігор буде жінкою-кішкою? Ну, знаючи Ігоря, вона точно не захотіла б нею бути. До того ж, поняття гендеру в сучасному світі такі розмиті, тож. Ясно. Ну, якщо заради Ігора. А вода безкоштовна? Абсолютно. Але можна зробити пожертву. Але це не обов'язково. Якщо грошей не дасиш, мама помре. Що за кіпіш? Яка гідота? Я бачу, тут у вас бізнес нормальний йде. Значить так, я голова міськради, я забираю цей бізнес, тому що він знаходиться на території міськради. Якщо щось не ясно, загугліть слово «рекет». Це не бізнес, вода безкоштовна. Але ви можете пожертвувати. Всі гроші підуть завгоспу на штори, а він нам дасть приміщення для гуртків. Дати хабаря, щоб отримати бажано, та ще й футболку вділа з таким написом, щоб відвести підозри. Мала, ростеш. А це не хабар, збирати гроші на штори. Це абсолютно нормально. На школі вчителі кожен рік збирали гроші на штори і купували кожен раз нові. Стоп. Ні. Зарян, ти тут? Ти одна? Так. Підеш зі мною на комік-кон? О, вау. Чи краще сказати мяу?
Я, звісно, не критикую, але нащо ти це вдягнув? Ну, там же ж треба бути в костюмах. Ти любиш Бетмена, я твоя друга половинка, жінка, кішка. Мяу. Я розумію, що зараз поняття гендеру дуже розмито, тому Я ж бачу, що тобі не подобається цей костюм. що мене видало? Дрібничка, твоя кисламина. Ну, наскільки вона може бути кисла, але це нормально, що людям подобаються різні речі. Якщо тобі не до вподоби мої інтереси, то це не значить, що мені не сподобаються твої. Давай краще займемось тим, що подобається тобі. Лизати собі яйця, какати в пісок. Я не лижу собі яйця. Це була просто аналогія з котами. Чекай, чого ти нічого не сказав про пісок? Клас! Підмочив ти репутацію. Я виконав завдання, тож я прийнятий. Так. Беру тебе на посаду, хлопчик з комп'ютером на побіганьках. Але ти бачиш, я обмежений в просторі, тож твій стіл буде не тут. У мене буде свій офіс? Майже. Хлопці, у вас новенький. Дивіться, не ображайте його. Ну, ок. Ок? Ну, мені було б цікавіше, якби ти з нього стріляв в людей. Розкажи про АТО. Тільки в подробицях. Не жалій мене. Я витримаю. Я не хочу про це згадувати, тим паче комусь про це розповідати. Окей, а що ти ще любиш? Каву? Я теж. В нас майже бінго. Ти теж любиш каву? А яку? Я люблю Ефіопію середнього обсмаження. Кенія теж непогана, але вона трішки кислить. А як тобі Еквадор? Я люблю лате. Ага. Ок. Ну, у нас різні інтереси. Дуже кардинально. Але це означає лише одне. Так, і нам треба в цьому нарешті зізнатися. Що нам просто треба час, щоб притертись. І колись я зможу сказати тобі своє ім'я. Справжнє. Ого. Саме це я й мав на увазі. Отже, ми зібрали гроші, але перед тим, як я вам їх дам, я мушу бути впевнена, що це не хабар. Тож, як називається штора, що так дорого коштує? Штори люкс. Супер! Клас! Припустимо, з якого матеріалу ці штори? Штори з льону. Сваровські. Останнє питання. Чому у вас на цій фотографії в руках грамота найкращих хабарник 2020 року? Вперше бачу. У вас на полиці знайшла? Гаразд. Це хабар. Я знала, тому гроші я вам не дам. Ми в нашому молодіжному центрі виховуємо антикорупційну свідомість, корупційну нетерпимість, а це неможливо на корупційному фундаменті. Тож я пішла. Це взагалі-то мій кабінет, тож я лишусь, а вас попрошу. Ви чого тут, хлопці? Водички попити? Ага. Смачного? О, все, я благаю, зробіть вже щось. Облийте мене, обізвіть, вдарте. Бажано на останнє. Ти за кого нас маєш? Ми що тобі, звірі якісь? Трохи не обісрався зі страху і досить з тебе. Ну, ми ж працюємо в одному офісі. Ми одна сім'я. Може, сьогодні ввечері пивка випимо? А, ти ж по Мартіні. Ні, пивок. Зі смаком вишні. Уявляєш, він справді хабарник. Тепер нам можна не роздавати напій. Тепер це ні до чого. А як же ж мої ціпоньки? Ні,
Ні. Треба давати людям другий шанс. Це ж наша єдина можливість повернути гуртки. Бо голова точно не дасть. Слухай, голова ж хотів у нас забрати бізнес. А якщо ми йому запропонуємо угоду, ми йому бізнес, а він нам дозвіл на гуртки. Що? Але ж ми нічого не заробимо. Але ж у нас будуть гуртки. Це ж є наша ціль. Ну так, ти права. Ти права. Я, правда, чув, що голови сьогодні не буде, бо він пішов в парк голубів матюкать. Ну, він так знімає стрес. Дякую. А я думала, ти засмутишся, що ми віддаємо твій бізнес. Ні, все ж заради дівчаток. В смислі маленьких. В смислі, не, я їх просто хочу навчати. В смислі, не так, як в інтернеті. Я вже зрозуміла. Валентино, я тебе покликав у дуже робочому питанні. Ігор, Так. Ми настільки різні, що мені здається, ми ніколи не будемо близькими. Їй навіть не подобається збирати і розбирати автомат. як це взагалі може комусь не подобатись? Я пам'ятаю, якось була на Зарниці в 6-му році. Я там збирала автомат швидше за всіх. Цікаво, що щось пам'ятаю. Щось заїло. Бо треба м'якше. Ні, я так не можу, я зустрічаюсь з Ігорем, мені треба йти. Пане голово, у мене до вас є суперпропозиція. Прямо зараз ви можете отримати мій супербізнес всього за якихось $1 мільйон. 8 тисяч гривень. Бачу, вмієш торгуватись. Нема часу на підколи. Або щас, або ніколи. На підколи нема часу, а на Риму є. Пане голово, такої суперпропозиції більше не буде. Треба обговорювати негайно, бо ми... Пане голово! Ви вже повернулися з парку? Як парк, настрій, голуби. Вам Павло вже все розказав, але я доповню. Це дуже вигідна пропозиція. Вам навіть не доведеться вкладати гроші. Просто дозволяєте проводити гуртки в міськраді, як раніше, і все. Ой, Павло, що таке? Та нічого, просто колять втрачені можливості. Зараз попустить зі мною таке часто. Я навіть не знаю, що обрати. Дати гроші на ваш бізнес або отримати його безкоштовно. Важко. Окей, обираю останнє. О, я не знаю, до чого тут гроші, але ура! Піду порадую всіх батьків. Оцей ваш вибір, пане голово, доводить, що влада душить малий бізнес. Але ми встанемо з колін. Ой-ой-ой. Ігор, я хотів тобі дещо сказати. Я теж, давай я почну. Минулого разу, коли ми бачились, ти був сумний. Ну, наскільки ти взагалі можеш бути сумний, можливо, ти був радісний, я не знаю. Але я подумала і вирішила, що нарешті я можу сказати тобі своє справжнє ім'я. Дякую. Але я зрозумів, що ми з тобою дуже різні, і це для мене проблема. А з Валентиною ми дуже схожі, і це для мене не проблема. Я хочу бути з нею, нам потрібно розійтись. Ок. Ти на диво нормально це сприйняла. Ага. Тож це все, я пішов. Ок. Ой. На секунду злякався, що ти знов на мене накинешся. А потім вспомнив, що ти тепер добра, бо щаслива з нашим слідаком. Ти
морж волохатий. Я ж тебе не чмирю, бо мені твою мамку шкода. Що ти думаєш, вона буде робити, коли ти у вікно вийдеш? Їй же всіх грошей світу не вистачить, щоб за гроб твого розміру заплатити. А якщо вона вирішить на тобі зекономити і тебе спалити, то від тебе не банка з попелом, а банка смальцю топленого залишиться. Тебе можна буде тупо залити у фритюрницю і ще місяць на тобі картоплю смажити. Ігор повернулась. Зоряне, пробач мені. Павло! Якого хріна? Що сталося? До мене зараз зайшли санепідемстанції. Воно каже, що вашому, тобто моєму напої склад води і цукру такий, як горільці води і спирту. Від нього буквально може злипнутися срака! Ну, взагалі-то людський піт руйнує клей. Чим більше срака, тим більше поту, тому... Фу-фу-фу! Досить на мене виливати свій життєвий досвід, мені все одно. Але мені цікаво, як вони дізналися про його склад. Часу на аналіз у них не було. Це ти мене здав. Я? Та ви що? Я ще жить хочу. Я б ніколи проти вас не пішов. Це, мабуть, поскаржилась якась небайдужа людина, яка переживає за дітей та малий бізнес нашого міста. Боже, я таким підступним себе відчуваю, що аж весь вспітнів. Ой, кажись, срака розлиплась. Пардон. Ой. Ей, чуваки, ви взагалі де? Зараз ти нас побачиш. Стань трохи лівіше. А тепер крок назад. Це тобі від комітету розбудови молодіжного центру. Блін, яка довга назва. 1! 2! 3! Блін, мене вода скінчилась. А ви що, туди воду набирали?